Ну, далі повертаємося в Україну, до питань до українського уряду. І зараз до нашого ефіру долучається Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго дня. Добрий день. Національна агенція України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, АРМА, повідомила про завершення процедури вилучення та передачі російських морських суден, які перебували в українських водах на момент вторгнення. Про які саме судна йдеться, яка їхня вартість? Загалом це 9 російських суден. Вони зайшли в українські територіальні води наприкінці 21-го, на початку 22-го року. Вони були арештовані Державним бюро розслідування в рамках кримінальної справи. І їхня загальна вартість понад півмільярда гривень. Там, здається, 530 чи 532 мільйона гривень. Кораблями зараз управляє українська компанія, яка була обрана на відкритому конкурсі, тому що загалом за законом АРМА таке майно виставляє на конкурс. Він розпочався, здається, в травні місяці. Відповідно, пішла предкваліфікація, потім класифікація, укладання угоди. І зараз кошти за експлуатацію цих морських суден надходять відповідно до державного бюджету. Ви в попередніх ефірах розповідали, що спільно з АРМА ведеться робота щодо повернення резиденції Межигір'я до державної власності. А в якому стані ситуація зараз? Насправді це комплексні заходи. Ми розпочали цей процес наприкінці 2021 року. Був певний період після початку активної фази збройної агресії Російської Федерації. Ну, було трошки не до того. Тим більше, я думаю, всі бачили відео, де власне в районі Межигір'я намагалися російські війська здійснювати в тому числі ворожі дії, вторгнення, і всі напевно бачили відео із збитими вертольотами там. Так от, фактично, десь на початку літа, наприкінці весни ми відновили цю роботу. Ми підготували цілу низку заходів, зокрема щодо реєстрації майна, яке ще з рішенням суду декілька років назад було зареєстровано за надрами України державною установою. Окрім того, Нацагенція армії, які було передано в рамках кримінального провадження, завершує зараз інвентаризацію. Ну і одним з об'єктів була це власна лабораторія, яка була створена в 2012-13 році і має достатньо сучасне обладнання. Вона була на відповідному конкурсі представлена для замовників і було зараз за угодою передано одному з державних підприємств, який є акредитованим в європейських структурах для проведення досліджень ліків, які є в структурі Держлікслужби. Воно зараз вже розпочало роботу. Окрім того, наскільки я розумію, в нас зараз відповідно до указу президента України, яким введено в дію рішення РНБО, накладені персональні санкції на громадянина Януковича. Зараз ми вивчаємо, наскільки він афілійований з підприємством Танталіт, яке відповідно до матеріалів слідства було причетне до заволодіння незаконною частиною майна державної резиденції. Працюємо в цьому напрямку. Тобто достатньо багато кроків робиться в повсякденному режимі. Раніше повідомлялося, що на кошти, виручені від продажу та експлуатації конфіскованого в рамках санкцій майна, АРМА купуватиме військові облігації, щоб підтримувати державу. Чи дійсно це так? І якщо так, то про яку суму на тепер йде мова? Уряд давав згоду вже на дві таких акції, на 300 і на 150 мільйонів гривень, тобто загалом 450 мільйонів гривень. Зараз іде підготовка купівлі військових облігацій на 300 мільйонів гривень. Це кошти, які, власне, отримуються внаслідок того, що агенцію з розшуку майна передаються активи, які не можуть використовуватися в управлінні, які потребують або швидкої реалізації, ну, наприклад, це був аміак російський, який передавався, або це грошові кошти, які арештовуються на рахунках і мають ефективно зберігатися до рішення суду. Загалом за два місяці АРМА продала вже арештованого російського майна на суму, там, здається, близько 600 мільйонів гривень. Тобто загалом цей процес дуже активно триває. Ще скажіть, будь ласка, з вересня в Україні вдалося провести, здається, 14 аукціонів малої приватизації. Що вдалося продати? Яку суму отримав бюджет від цього?
Ну, насправді фонд майна перезапустив цей процес дуже активно. Аукціони відбуваються майже щодня. Зростання ціни десь приблизно в 2,6-2,7 рази. В середньому в торгах бере порядка 3 учасників, це як фізичні особи, так і юридичні. Загалом сума фінальних пропозицій на цих аукціонах понад 800 мільйонів гривень. 24 жовтня, це фактично вчора, понад 10,5 мільйонів гривень результат аукціонів. Тобто загалом, за процедурою, після 7 робочих днів публікується протокол результатів і впродовж 20 днів після цього власник має сплатити відповідні кошти. Тобто процес іде перманентно. На сайті Прозоро-продажів можна подивитися об'єкти, які виставляються до аукціону. Це від невеличких там символічних речей. Я вже, здається, в одному з ефірів наводив, там, здається, залишки старого радянського літака, який може бути антуражем для якогось готельно-ресторанного комплексу. І закінчуючи пакетами акцій великих підприємств, тобто кожен може для себе знайти щось цікаве. Вибачте, але хотілося сказати, що залишки російських треба продати, зробимо невеликі гроші. Ну, ви знаєте, що багато благодійників так і робить з цього якийсь хендмей і продає. Так, абсолютно. А скажіть, будь ласка, у яких регіонах зараз можлива приватизація? І головне питання, чи не вплинули на приватизацію ці масовані обстріли, які вела Росія? Ну, важко говорити про масовані обстріли, тому що ми живемо в умовах так званої нової нормальності, і, звичайно, жодного регіону в Україні абсолютно безпечного немає, зважаючи на терористичну діяльність Російської Федерації і терористичні атаки по критичній інфраструктурі, соціальній інфраструктурі. Але загалом це Рівненщина, Полтавщина, Вінниччина, Тернопілля, тобто достатньо широка географія. Якщо би був інтерес до інших, скажімо, регіонів, я думаю, що фонд державного майна міг би і там підготувати. Зараз великий блок підприємств переданий в управління фонду державного майна, тому що уряд позбавляється непритаманних функцій, яким в тому числі є управління майном. І я думаю, що після того, як фонд майна прийме це підприємство, він буде клопотатися про те, щоб або розширяти перелік приватизаційний, або займатися більш ефективно цим майном, тому що там як багато підприємств так званих непрацюючих, так і ті, які можуть служити такими точками росту для української економіки. Пане міністре, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу і за цю розмову. Я нагадаю, що це Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був у нас на зв'язку. Дякую.